Рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору у студії Ольга Сас. Починаємо з оновлених зведень зі Сходу. Під ранок бойовики обстріляли з протитанкових ракетних комплексів та зенітних установок околиці Кам'янки. За попередню добу противник 5 разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Мар'їнки і Пісків застосовував великокаліберні міномети. В районі Гнутового ворог цілив з гранатометів і стрілецької зброї. Серед українських армійців ніхто не постраждав. Вояки давали гідну відсіч окупантові. Знищено одного бойовика. Від сьогодні набирає чинності новий український правопис. У Міністерстві освіти і науки рекомендують починати впроваджувати нові норми під час публічних виступів та ділових зустрічей, а також у театрі, кіно і літературі. В системі правил змінилося звучання та написання деяких слів, а частина допускає застосування і старих, і нових мовних приписів. Цьогорічних іспитів нововведення не торкнуться. Наразі в міністерстві розробляють план поступового впровадження змін в освітній процес. Обов'язковими вони стануть не раніше, ніж за 5 років. Реформи дійшли і до державних творчих шкіл. Умови навчання Мінкульт хоче змінити вже з 1 вересня. У наступному навчальному році планують скасувати викладання співу та театрального мистецтва, а уроки за фахом – скоротити. Вчителі бояться звільнень, а батьки підраховують, у скільки їм обійдеться така новація. Анастасія займається музикою вже 7-й рік. У свої 16 вона лауреат багатьох конкурсів. Колись обрати арфу порадили вчителі. На фортепіано був перенабор, і ми з вами подумали, чому не сходити на арфу. Ну, ми зайшли, я познайомилася з преподавателем, мені показали там різні прийоми, мені подобалось, і я залишилась. Попереду училище, а потім консерваторія. У музичній школі дівчинка займається з викладачем 3 рази на тиждень і щодня самостійно. Тож не розуміє, як можна навчитися грати на інструменті, якщо займатися лише раз на тиждень. А саме годину на заняття зі спеціальності передбачили чиновники в нових освітніх програмах. Таку реформу ініціював Мінкульт. Чи можемо ми говорити тоді про професійну підготовку, про формування навичок, які на цьому першому, другому, третьому роках навчання є дуже важливими. І тут важливим є саме періодичність занять, системність занять. При одній годині на тиждень системності бути просто не може. У дітей просто відбирають право на безкоштовну мистецьку освіту, кажуть учителі. Наприклад, у Києві батьки маленьких музикантів та художників платять в середньому 200 гривень на місяць. За ці гроші отримують 2 і навіть 3 уроки фаху на тиждень, а ще заняття із сольфеджіо, співу, музичної літератури. Нового навчального року дітей вокалу безкоштовно не навчатимуть. Це ще один пункт реформи. Індивідуальна робота викладача і учня, коли учень один на один працює з викладачем, і викладач чує і бачить ці нюанси, це є сама правильна і єдиновірний шлях. Але найстрашніше, реформа може залишити музичні школи без державного фінансування. Адже вирішувати, чи давати гроші на мистецтво, будуть місцеві громади. Активісти впевнені, що майже всі музичні і художні школи в селах позакриваються. Тому почали збір підписів під петицією щодо скасування наказів Мінкульту. Її підписали понад 13 тисяч українців. Наталія Шумакова, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». А на Волині мами дітей із ДЦП самотужки будують центр іпотерапії. Жодного закладу для реабілітації особливих дітей в області немає. Тому батьки об'єдналися і власним коштом зводять манеж і стайню для тварин. Хоча центр ще споруджують, але лікувальну терапію тут уже проходять 30 маленьких пацієнтів. Докладніше дивіться далі. 18-річний князь – реабілітолог зі стажем. Зараз жеребця готують до чергового заняття. Жодного сідла, щоб енергію та тепло коника могли відчути маленькі пацієнти. Кожна своє покривалку має, або таке сідельце, кулечко, за яке дитинка буде триматися. Тому що деякі дітки можуть триматися, деякі тримають інструктори. Верхи на коні – 5-річна Оля з Луцька. Дівчинка отримала травму під час пологів. Самостійно не може ні ходити, ні сидіти. Декілька занять, ми тільки дитина їздить, звикає до коня.
А потім вже в подальшому ми вже виконуємо різні вправи. Дотягнутися навіть до вушок, до носочків, до хвоста коня. Ну, це для нас якби легко, а для цих діток воно дуже важко. Катання верхи за спеціальною методикою, запевняють батьки, дає позитивний результат. Дитина тут спокійна, вона себе дуже гарно почуває і взагалі і потім дуже спокійна. Спить добре. Всі м'язи тут тренуються, навіть ті, які не задіються, вони все одно починають тренуватися. А це вже князя осідлав семирічний Максим. Хлопчик народився з ДЦП і прикутий до візка. Він же сам мене не сидить. Ну, а тут гляньте, як він гарно тримає голову, спинку. Центр у селі Вишнів для своїх дітей самотужки облаштовують батьки. У колишньому занедбаному корівнику зробили стайню і манеж. У нас були спочатку, скажімо так, маленькі плани. Просто знайти місце, конюшню, де був би в нас якийсь коник один-два, і ми могли там просто їздити. Нині тут займаються вже 30 дітлахів. Їх лікують 7 коней. Деяких тварин подарували благодійники, інших придбали власним коштом. А щоб завершити будівництво центру, бракує грошей, хоча їх і жертвують небайдужі. Влада ж наразі не виділила ні копійки. Взагалі в планах хочемо сюди логопеда, і масажиста, інструктора з ЛФК, щоб є в планах свого невролога тут мати на місці, щоб міг би давати якісь поради дітям. Матусі активно розбудовують манеж і мріють про готель для охочих лікуватися з кіньми. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер. 13 людей загинули під час вибуху замінованого автомобіля на півночі Сирії. Понад 20 поранені, серед них 4 дітей. Теракт стався у місті Азас, неподалік від кордону з Туреччиною. Здетонувало надвечір на ринку, коли там було велелюдно. Жодне з екстремістських угруповань не взяло на себе відповідальність за вибух. У Белфасті, столиці Північної Ірландії, під поліцейське авто підклали бомбу. Підозрілий предмет під автівкою помітив місцевий житель. За кілька хвилин на місце прибули правоохоронці та встигли знешкодити саморобний вибуховий пристрій. Мешканців навколишніх будинків та відвідувачів гольф-клубу неподалік евакуювали. У причетності до інциденту підозрюють радикально налаштованих північно-ірландських республіканців. Азія потопає в смітті. Через тонни непотребу із Європи, США та Канади країнам Сходу загрожує катастрофа. Чи є способи врегулювати проблему? Далі в сюжеті. Справжня дипломатична сутичка точиться між Філіппінами та Канадою, а воно усьому сміття. Пластик та інші відходи переповнюють порти Філіппін. Президент країни Родріго Дутерте навіть погрожував Оттаві війною. Після тривалих суперечок канадське сміття все ж вирушило додому. 31 травня з Філіппін вивезли понад 1000 тонн суховантажу. Усі витрати на транспортування Канада взяла на себе. Торгівля відходами – це неприйнятна практика, яка порушує права людини. Прикро, що більшість країн саме в такий спосіб позбуваються непотребу, який не можуть утилізувати самотужки. Сміттєва проблема стосується багатьох країн Сходу. Від 1988 до 2016 Китай прийняв 68 тонн пластикового непотребу зі США, Японії та Великої Британії. Однак торік Пекін заборонив сміттєвий імпорт. І західні держави вимушені були шукати нові шляхи збуту. Один із них простягається до Малайзії. Ми тут, щоб закликати розвинені країни переглянути свою політику щодо пластикових відходів і припинити відвантажувати сміття на території країн, що розвиваються. Якщо непотріб вирушить до Малайзії, ми повернемо його назад. Сміттєва війна привернула увагу світової спільноти. Екологи закликають ратифікувати Базельську конвенцію ООН, що врегульовує транзит та утилізацію небезпечних відходів. 12 травня в Женеві 187 держав підписали пакт про боротьбу з пластиковими відходами, що фактично є додатком до конвенції. Основна мета документу – зменшити кількість пластику, що потрапляє до океану. За підрахунками експертів, щорічно в моря та океани викидають понад 8 тонн пластику. Наразі ця проблема залишається гострою не тільки для країн Сходу, а й для всієї планети. Аліса Орлова, Ірина Крамарчук, новини, телеканал Інтер. У німецькому місті Дюльман за давньою традицією кремезні парубки приборкували рідкісних поні. Юнаки на ходу підбирали і виводили з табуна молодих жеребців для спарювання. Так контролюють кількість дюльманів. Розлучитися з гуртом цього разу довелося 24 поні. Вони повернуться у вересні, коли сезон парування залишиться позаду. Щороку це шоу збирає десятки тисяч глядачів.
Цікаво спостерігати за тим, наскільки професійно чоловіки ловлять коней. До слова, у мене склалося враження, що тваринам це теж до вподоби. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.